українського блогера Руслана Кацабу засудили на 3,5 роки. Івано-Франківський міський суд не побачив у його діях державної зради, тобто відеозвернення до президента України «Я проти мобілізації» суд розцінив як право на свободу слова, а от заклики зривати мобілізацію розцінені як перешкоджання законним діям Збройних сил України. Відтак тюрма. Сам блогер винним себе не вважає. Не визнає своєї провини президент Бразилії Дільма Русеф. Парламент звинувачує її в нецільовому використанні бюджетних грошей і корупції. Цього тижня Федеральний Сенат Бразилії оголосив президенту імпічмент на півроку. Русеф відсторонена від своїх обов'язків. В цей час триватиме розслідування. Тим часом навколо інших світових лідерів розкручується нова хвиля Панама-гейту. В грандіозному офшорному скандалі засвітилася і нова порція українських чиновників часів Януковича та нинішньої влади. «Ікс-файли Панама-гейту 2» вивчав Ярослав Мінервін. Нові секретні файли Панама-гейту сколихнули світ і змусили заговорити про ліквідацію офшорів як клас. В них принци і шейхи, наркобарони і спортсмени, колишні і нинішні очільники держав та урядів. 16 мільярдерів Росії, друзі Путіна, вивели з країни в офшори фантастичну суму – майже 1,5 трильйона доларів. Засвітився в офшорному скандалі і екс-агент КДБ, а нині російський бізнесмен Кудімов. Саме через його офшор начебто фінансувалася парламентська компанія ультраправої французької партії, симпатика Путіна Марін Ле Пен. Загалом в панамських списках 360 тисяч людей з понад 300 країн світу. Серед фігурантів і 643 українці. Колишній віце-прем'єр уряду Азарова Борис Колесніков разом з братом Рената Ахметова Ігорем і ще кількома бізнесменами та екс-нардепами вивели в офшори, а саме на британські Віргінські острови, відому кондитерську фабрику «Конті». Ми знали, що у Колєснікова є ця кондитерська корпорація «Конті», але ми не знали, що яка кількість співвласників там, і хто ці співвласники. Ці співвласники – це люди з кримінальним минулим, це люди, яких називають, там, які там допомагали у всяких розборках у 90-х роках. Тобто це корисна інформація, тому що в українських реєстрах ці люди не проглядаються. Втім, сам Борис Колєсніков заперечує будь-який кримінал і не бачить у володінні цим офшором нічого поганого. Мовляв, ця компанія була зареєстрована тоді, коли він вже не перебував на державній службі. Как управлять українськими підприємствами, не нарушая українського законодательства, это моє личное дело. До того ж, він отримав на це у грудні 2014 року ліцензію Нацбанку. Про таку ж ліцензію від НБУ на реєстрацію власного офшору заявив і ще один фігурант «Панама-гейт 2» – скандальний бізнесмен Гарік Корогоцький. Те, що так, то так. В списках значиться і син колишнього голови фракції партії регіонів у парламенті Олександра Єфремова Ігор. Йому належить офшорна компанія, яка займається постачанням кам'яного вугілля через російських посередників. Відомий український блогер, а у минулому луганський прокурор Сергій Іванов каже, через такі офшори могли проходити нелегальні оборудки. Вугілля, копанки, конвертаційні центри, а також контрабанда. Всі ці необліковані, всі ці неофіційні відмиті кошти, вони, звісно, виводились на офшори. Окрім сина Єфремова, засвітився і син колишнього очільника уряду Миколи Азарова Олексій. Ми маємо цілу купу прізвищ, як син Миколи Азарова Олексій Азаров. Там десь 18 чи 20 офшорних компаній, які просто проходять в листуванні між працівниками фірми Mossack Fonseca про те, що ця людина є під санкціями. Будьте уважні, от у нього 18 фірм. До чергової порції оприлюднених документів потрапили і прізвища теперішніх можновладців та бізнесменів. Крім мера Одеси, це і заступник голови облради, і син екс-регіонала та власника автозазу Таріела Васадзе. Народні депутати, гендиректор «Укртранснафти», бізнесмен та телеведучий Андрій Пальчевський. Спливла нова інформація про офшорну компанію «Інтрака Менеджмент Лімітед», яку раніше пов'язували з ім'ям заступника голови фракції БПП Ігоря Кононенка. Кононенко спростував свою причетність до цього офшору. Я не маю ніякого відношення до цієї компанії. І чи є ця компанія, чи її нема, і чим вона займається, якщо вона є, мені невідомо.
Як виявилося, Кононенко дійсно не зазначений у документах як власник Intraco Management Limited. Натомість її бенефіціаром виявився Сергій Зайцев. Людина з таким прізвищем працює заступником гендиректора корпорації «Рошен». З 2007 року мене нічого не пов'язує як з компанією «Рошен», так і з паном Зайцевим, так і з іншими компаніями і бізнесами, які є у пана Зайцева. В списки потрапив і нинішній заступник секретаря РНБО Олег Гладковський, який раніше мав прізвище Свинарчук. Як свідчать папери, попри те, що Гладковський обіймає державну посаду, він не відмовився від офшору Techford Investments Financial Corporation, пов'язаного з корпорацією «Богдан». Ми бачимо, що частину цієї корпорації він досі очолює через фірму на Британських Віргінських островах. І насправді це певний конфлікт інтересів, те, що людина, яка має державну посаду, також має бізнес-інтереси і в достатньо близьких сферах, насправді. Несподівано засвітилася в офшорному скандалі і головний ілюстратор України, начальник департаменту Юсту Тетяна Козаченко. Її прізвище пов'язують з офшором на Багамах. Одним з перших публічно на це звернув увагу колишній заступник голови адміністрації Віктора Януковича Андрій Портнов. Хто зробив перший пост? Портнов. Це жах, розумієте? Козаченко каже, це маніпуляція інформацією. Адже у документах вона фігурує лише як адвокат, який вів справи українських компаній за кордоном. Я не була власником офшорних компаній. Я не мала доступу до державної служби. Я ніколи не працювала з державними компаніями. Я ніколи не керувала ні нафтою, ні газом, не мала статків тих, які потребували взагалі роботою для того, щоб ці гроші вивозити за кордон. Це юридична практика. Офшорна ж практика, зазначають експерти, виникла в Україні ще в 90-ті роки. І не лише через бажання бізнесу приховати статки, а й через недосконалі закони і одні з найбільших в Європі податки, які не давали розвиватися підприємництву. Використання, на наш погляд, в першу чергу українськими бізнесменами нерезидентних компаній, це якби відповідь на те зарегульоване середовище, яке існує в Україні щодо відносно там валютного регулювання. Годинники у цьому офісі в центрі Києва показують час у популярних серед заможних українців офшорних зонах. Тут допомагають всім бажаючим у реєстрації та супроводі офшорів. Денис Кузнєцов, керуючий партнер цієї юридичної компанії, з посмішкою каже, на щастя, вони не мали справи з скандальною Mossack Fonseca. Боженька оберіг. Втім, він впевнений, офшорні компанії, якщо їх діяльність вивести у чітке правове поле, можуть навіть принести користь українському бюджету. З офшорами не треба якби боротися, треба просто оподаткувати дохід, який отримують бізнесмени, використовуючи ці офшорні юрисдикції. Але для цього треба внести зміни у податковий кодекс, яким фактично зобов'язати бізнесмени задекларувати такі офшорні компанії. Але чи зупинить це намагання бізнесу платити менше податків? Так не лише у нас, а от зупинити чиновників та можновладців, які виводять в офшори свої тіньові незаконні прибутки, справа правоохоронних органів. Поки що реакція Національного антикорупційного бюро на панамський скандал надзвичайно млява. Декілька фракцій Верховної Ради вимагають створити тимчасову слідчу комісію, а «Батьківщина» та радикали Ляшка через це навіть кілька днів блокували трибуну парламенту. Одному. Тим часом на Заході пройшла хвиля протестів проти фігурантів «Панама-гейту». Ось, наприклад, як дісталося від вуличних артистів британському прем'єру Девіду Кемерону. Кемерон цього тижня провів у Лондоні антикорупційний форум. Щоправда, Бомонт зібрався не такий подужний, як планувалося. 11 країн-учасниць домовилися обмінюватися інформацією про справжніх власників компаній, у тому числі й офшорних. А понад 300 відомих економістів світу звернулися до урядів провідних держав взагалі ліквідувати офшори, оскільки вони сприяють корупції, брудним оборудкам і несправедливості. Ярослав Мінервін, «Факти тижня».